Дві години тому сьогоднішня наша гостя отримала відзнаку від Хустської районної військової адміністрації за вагомий внесок у розвиток одного з найбільших районів Закарпаття. Це стосується і благодійності, і розвитку спорту на теренах нашого краю. Про вміння поєднувати в собі непоєднуване, бути ніжною та тендітною, та водночас сильною та вольовою. Про те, як це в собі поєднує Ганна Романенко, сьогодні детальніше нам розкаже. Голова Закарпатського осередку з естетично-групової гімнастики, голова благодійного фонду «Місія здоров'я», турботлива мама та кохана дружина – все це про Ганну Романенко. Жінка родом із Запоріжжя та вже понад 8 років проживає на Закарпатті, у місті Хуст. Сьогодні жінка вже справжня закарпатка. Проте, зізнається, бажання сюди переїздити з'явилося не одразу. У мене чоловік жив в Будапешті. Виступав за Будапешт, познайомилася з хлопцями з Закарпаття. Вони показали красу Закарпаття, йому дуже тут полюбилось. І він захотів тут жити. Така людина, мені все треба чітко, щоб це було, це було, це було. На той час я десь щось не бачила. Ну глянь, для дітей, як тут і природа, спокій. Немає такої метушні, як в Запоріжжі. Я собі сказала, якщо мені буде тут що робити, чим займатися, що я така людина, я люблю бути корисною, щоб не просто. Я вдома не можу сидіти, навіть якщо в мене все є, я не можу просто сидіти вдома. Потім Ганна розпочала активну спортивну діяльність на теренах Хуського району. Створила спортивний клуб та почала втілювати задумані плани вже на новому місці. Вже зовсім скоро вкладені зусилля дали свої плоди. За рік діяльності клубу під керівництвом Ганни вихованці об'їздили рекордну кількість змагань, де отримували призові місця. Через півтора місяці, як ми почали тренувати дітей, ми поїхали на чемпіонат України. Це опять дуже було швидко. Ми приїхали з медалями, у нас діти виступили. Мабуть, скажу, виступили діти, знаєте, на от там шаленому, що я в них вірила. Ми з чоловіком, вірили в дітей так, що мені здається, що я таке ощущення, що я сама виступала. Паралельно зі спортом Ганна активно займається благодійністю. Волонтерить ще зі студентських часів, тому з початком повномасштабної війни не змогла залишатися осторонь. Перша допомога у нас почалась з Німеччини. Це був їжа, одяг, средства гігієни, ліки. У мене є ціль – допомогти. Допомогти масштабно, допомогти військовим, допомогти людям, які вже потребують реабілітацію, допомогти. І це потрібно максимально вийти на вищий рівень для того, що для чого? Щоб допомогти більше людям. Не одному, не два, не три, а 10 тисяч і багатьом. Натхненням для жінки є її родина, тому вона намагається присвятити увесь вільний час чоловікові та дітям. У мене є, наприклад, там, з пів дев'ятого там, не знаю, до п'яти вечора я повинна вкластися в роботу, благодійну діяльність. Все, після п'яти темп уже знижається так, до максимально. Натхнення – це в голові, це не наружу. З цього я вважаю, що перше натхнення – це моя родина, чоловік, діти. В мене зараз тут і мама, і сестра. Головним для Ганни є планування. Майже кожен день, місяць та навіть рік жінка розписує по пунктам. Якщо хочеш спіти, треба знати, куди успівати. Треба писати. Сьогодні ти робиш це, завтра робиш це. Каже, що попри все роботу та захоплення, жінка повинна залишатися жінкою. Це нагорода чоловіка. Тільки. Жінка – це обличчя чоловіка. Якщо чоловік може возле себе тримати жінку сильну, але в той же час її зробити слабкою, то це тільки йому можна сказати дякую. Я яка є. А він вже, як то кажу, коригує і робить так, щоб я була і жіночна, ну в той же час і бронетранспортер.
За свій внесок у розвиток району жінка отримала нагороду від Хуської РВА. Каже, що відзнака надихнула її робити ще більше для підтримки наших ЗСУ та внутрішньопереміщених осіб. Ганна зазначає, що вкотре переконалася, що рухається у правильному напрямку. Я до цього не йшла. Я робила свою роботу так, як мене навчили, що треба досягати самих високих ланок. І я вважаю, що якщо наша команда, ми з чоловіком, можемо займатися розвитком, і у нас це виходить, і отримав таку відзнаку, то ми ніяк не ударимо обличчям в грязь. Ми будемо продовжати. Тобто, отримав, треба йти далі, і ще більше розвивати наших діточок. На досягнутому Ганна Романенко зупинятися не збирається. Каже, що ще потрібно батьківщині та своїм вихованцям, в яких вкладає душу.